і як правильно звірити свої думки. Тому за це безмежно вдячна. А сьогодні у нас все ж таки фокус уваги – це голови громад і засновники закладів, до яких також відноситься міська рада і обласна рада, тому що трансформація системи охорони здоров'я триває, і ми бачимо з регіону в регіон, що не всі засновники розуміють до кінця, що Національна служба здоров'я України наразі не фінансує їхні заклади. Ми закуповуємо для їхніх людей відповідно медичні послуги. Цьогоріч ми закупили для жителів Полтавської області медичних послуг на суму 5 мільярдів, більше 5 мільярдів бюджетних коштів. На сьогоднішній день ми вже 4 мільярди бюджетних коштів сплатили за договірними зобов'язаннями. Це означає, що ваші люди отримали ці послуги. І для нас це наразі досить важливим, як сказав Віктор Петрович, є на 6-му році трансформації. А що ж люди отримують за ці кошти? Що ж люди, які ж саме послуги? Наскільки вони якісні, наскільки вони доступні, наскільки через ці кошти покривається чи не покривається ефективний чи неефективний менеджмент? Що роблять засновники для того, щоб люди відчули, що ця послуга має бути якісною? І наразі ми говоримо про те, що в Полтавській області ми насправді закуповуємо весь спектр медичних послуг. Це і первинна медична допомога, про яку ми будемо говорити з головами громад, тому що для нас надзвичайно важливо, щоб перше, зараз у цей складний час для країни сімейні лікарі відчували свою відповідальність за здоров'я людей, які перебувають в складному моральному, емоційному стані, те, що відкладають своє життя і здоров'я на потім. І для нас важливо, щоб вони дали можливість людям повного спектру медичних послуг, які передбачені на первинці. Тому що ми бачимо за останній рік зростання кількості інсультів, ми бачимо зростання неінфекційних захворювань, як це діабет. І ми розуміємо, що сімейні лікарі мають стати тим першим форпостом, який має ще раз повернути українців до думки, що їхнє здоров'я зараз також важливе.